З чого потрібно починати, аби точно знати свій родовід, ким були ваші пращури та де жили? Розібратися у цьому питанні нам допоможе Ігор Кочергін, доктор історичних наук, заступник голови Дніпровського генеалогічного товариства, начальник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті. Дуже рада бачити вас сьогодні, доброго пане дня. Ігоре. І справді така тема досить серйозна і складна, особливо для тих, хто хоче точно знати, чесно, досконало свій родовід, бо це питання, воно нібито вивчене, але ж на сьогоднішній день не так багато у людини є інформації, якою вона може користуватися. От ви сьогодні, я думаю, що нам зможете допомогти і розібратися в цьому питанні. З чого ж треба починати? Як треба складати свій родовід? Ну, треба почати з себе. Наскільки це вам потрібно? Чи хочете ви знайти відповіді на всі питання, бо іноді вони бувають несподівані, і ви можете змінити думку про себе, про свою родину. Тобто ви, можливо, вважаєте, що ви найкращий представник планети, а насправді ви можете знайти якихось не дуже приємних родичів. Але ж нічого, на тому життя не закінчиться, можливо, саме ви зможете змінити свій рід, і все буде добре. Тобто залежно, як до цього ставитись. Ну, у вас конструктивний підхід, це правильно. Справа в тому, що люди, які шукають себе, вони якраз це використовують для того, щоб підсилити себе. Тобто, знаючи навіть вади своїх предків, і не йдучи за ними, а навпаки їх покращуючи, тим самим ви покращуєте себе, ну і в цілому світ. Ну і свій родовід своє вже. Ну свій родовід можна покращити, який він є, хіба що ви зробите своїх дітей достойними людьми, знаючи, хто були ваші предки. А з чого почати? Ну от починаєте, ставте питання спочатку собі. Тобто, хто я, звідки є, куди йду і для чого це мені потрібно. А потім, може, починаєте смикати всіх своїх навколишніх ближчих родичів. Бажано започинати тоді, коли вам десь 15-25 років, поки живе мама, тато, бабусі, дідусі. Але це найближче, так би мовити, перше коло родичів. Але бажано питати і тіток, і дядьків, і двоюрідних, і троюрідних, і дальших родичів. В своєму пошуку, яким я займаюся вже з десь 93-го року, точно я пам'ятаю, що я займаюся своїм родоводом, я питав всіх. Тобто всіх, кого міг тільки дістати, і навіть п'ятиюрідних дідусів, тобто вже я таких знаю. Тобто я питав всіх, кого тільки можна дістати, ну і хто готовий був до спілкування. А що ви питали? Де ви жили? Де працювали? Чим займалися? Які питання треба задавати? Ставити. Бо це ж ставити. Це ж обов'язково треба записувати потім? Ну, бажано. Ну, спочатку запам'ятовував, тому що тоді ще таких не було засобів для запису. А потім, звичайно, у мене вже з'явилися і диктофони, і, ну, ясне діло, ручка, без неї ніяк, і папір, і відео, і фотофіксація. То спочатку питаєш про такі цікаві речі, а ви знаєте, що старші люди здебільшого люблять про себе розповідати. Як правило, вже під 60 вашим бабусям, дідусям, як правило, вже діти їхні дорослі, внуки рідко приїжджають, ну, сусіди теж рідко зустрічаються. І коли вони знаходять вільні вуха, вони починають вам розповідати, бажано слухати дуже уважно. Ну, правда, направляючи їх в відповідному руслі. І здебільшого вам спочатку розповідають про якісь там легенди, про свій рід, звідки він там з'явився. Тобто це те, що ізначально зацікавлює, навіть якщо ви цього і не прагнете дуже. Тобто просто якась розмова виникла там в родині, да, от там під час Великодня, ну, коли Паски, да, печуть, або там на час Різдво, як правило, сімейними такими колами збираються, то часто це починає перший крок до зацікавлення вивчення родоводу буває. Коли там розкажуть, що ось наш там прапрадід був козаком, ну а козак це слово на слуху, наприклад, і все, людина починає щось там рити, вже починає. Ну це початок. Тобто рідня, це початок. Ви починаєте опитувати, ну а потім бажано, звичайно, починати записувати, тому що розростається коло родичів, предків, і всіх їх запам'ятати просто неможливо. Плюс там ще додаються дати, якісь народження, смертей, одруження, де жили, місцевості. Оце все треба починати записувати обов'язково. Це вже другий крок після того, як ви наслухали всіх побрехеньок, так би мовити. Так? Ні, ну просто не всі. А скажіть, вони ж не завжди можуть, справді, дуже ж хочеться, так, щоб були якісь видатні особи в вашому роду, щоб ви знали, скільки там цікавих, видатних людей було. А якщо ні? А якщо і справді, вони ж можуть замовчуватись, так? І деякі історії ми можемо і не знати, і не чути. Ну, звісно. Я теж
Одна з зацікавленість мною, коли я почав досліджувати свій рід, наприклад, Кочергіних, то я знав, що був такий дворянський рід Кочергіних. Тобто я не від того, щоб бути дворянином, але це, ну, було цікаво. Я знаю зараз, що я не з дворянського роду, хоча їх було багато, тоді більше десятка в 19 столітті я з селянського роду. Але все одно це такий перший крок до зацікавлення. А коли ти вже зацікавлюєшся і починаєш цим займатися, то вже потім ти забуваєш, що ти насправді хотів. Ти просто живеш цим. Ти живеш уже цим, шукаєш. Це у тебе, я свого часу написав статтю, назвав її «Подорож у минуле». Ти в подорожі. Тобто ти ніби на машині часу подорожуєш в минуле до своїх предків, які жили давно, і ти їх ніколи не бачив, але ти про них дізнаєшся такі речі цікаві, несподівані. А легенди – це, ну, важлива штука. Не завжди вони справджуються. Вони мають залишатися в роду, тому що… Треба записувати. Так, це те, що завжди супроводжує будь-який народ, до речі. Тобто без легенд, якихось міфів народ не існує. Вони потрібні. Тому, коли розповідають, що ні, має бути тільки правда, факти, там, події, історія, це так, важливо. Але без міфів ми не будемо унікальними. Тобто у кожного роду є свої народу міфи, так само і у кожного роду має бути свої міфи. Ви дослідили вже, от ви з 98-го року, так? 93-го. З 93-го року займаєтесь цим. Я собі уявляю, скільки ви вже знайшли інформації, треба книжки, мабуть, писати. Ну, пишу. От, наприклад, ми з Дніпровським генетичним товариством, ми видаємо такий альманах. Витоки, буде от в цьому році вже четвертий альманах. Там ми випускаємо наші результати досліджень. Тобто, і причому різні. Я вже по декільком гілкам, тому що я знаю багато своїх предків і родичів, напевно, кілька тисяч. І по батьківій лінії до 13-го покоління. До 13-го покоління? Да, це ви... Так, часи Богдана Хмельницького. Ну, це тому, що ви фахівець. Тому, що так, ви... Хороший, до речі, поворот. Тому, що ви доктор історичних наук, ну, тому, що ви вмієте, знаєте, як шукати, як де там інформацію знаходити. Справді, а якщо людина не має таких можливостей, вона не знає, звідки піти, як з архівами працювати, до кого треба підходити. І, до речі, ж не скрізь і пустять. Угу. Не всі архіви відкриті. Так. Особливо, якщо ти за кордоном в Росії, наприклад. Значить, для першопочатківців голова нашого товариства, колишній голова, не Десєкіна Тетяна Вікторівна, вона склала такий посібник для початківців. Спеціально для тих, хто тільки починає, тут кроки прописані. Це можна замовити в обласній універсальній бібліотеці, нашій обласній. Тобто вони можуть видати це спеціально, тобто під замовлення, будь ласка. І після того, як ви питали родичів, записали, тобто ви починаєте збирати власний архів. Фотографії, причому у всіх. Тобто прийшли в гості до тітки, я думаю, зараз не проблема домовитись, скопіювати їх. У кожного зараз є гаджети, зайшов, сфотографував, і у вас вже формується фотоархів. Якісь листи там з фронту, не з фронту обов'язково, не обов'язково там з роботи, там десь працювали далеко на півночі або на далекому сході, або в Карпатах. Всі листи збираєте. Потім ви починаєте складати схеми собі, тому що легше уявити свій рід, коли ви бачите його, візуалізуєте. Там тато, мама, дідусі, бабусі пішли така схема. Ну, як дерево намалювати, як нас вчили, так? Як ось дивіться, дерево. Я, до речі, покажу зараз, як це робиться. Так, можна, ну, це... ось так, наприклад. Так, схематично, ну, схематично. Це навіть зображувально, а схематично там далі є, до речі. Як схематично, можна по-різному представляти ці дерева. Ну, от, наприклад, так. Тобто, от. Ага. Ви, дружина, от пішли вниз, це несхідний рід, тобто до дідів, прадідів. Можна там колами, можна як завгодно. Ну, спочатку треба, звичайно, схемочку я і пішли. Мама, тато, далі два дідусі, два бабусі і так далі. Коли ви вже це зробили, всі свої архіви перешерстили, передивилися, це вам може дати, ну, максимум 5 поколінь. Ну, може, у кого хтось займався, наприклад, там, хтось із родичів, ну, може, 6-7. Це максимум. Все далі навряд чи вам вдасться дослідити, хіба що ви нащадок дворянського роду. Тоді ви знайдете будь-яку книжку в бібліотеці, пішли там, і там рід Галіциних, там, або Долгорукових, або козацькі роди якісь, там Мілорадовичі, Палетики, апостоли і так далі. Тут тоді вам уже пощастило, тому що за вас цю роботу вже зробили. Ну це ж, знаєте, не один кожному із так щастить. Тисячі. Так, тобто в нашому товаристві є, наприклад, жінка, яка є нащадком Рюрика. Відомого того засновника Рюріковичів, який керували колись руською державою. Так? Ну, це пощастило, що називається. Вона, до речі, не знала, вона це дізналася під час вивчення родоводу.
Потім я знаю жінку, яка теж не знала, вона належить до дворянського роду, одного з катеринославських дворянських родів, вона теж не знала, тобто я їй допоміг знайти. От коли ви зупиняєтесь на своєму сімейному родоводі десь 5-7 покоління максимум, то тут уже вам без архіву не обійтись. А от тут починаються проблеми. Справа в тому, що архіви – це, як правило, 19-18 століття, там шрифт уже інший. Потім, а якщо це, наприклад, у вас польські коріння, або там чеські коріння, німецькі коріння, то треба мову знати. Плюс треба знати ту мову, як вони писали тоді, розумієте? Взагалі дуже складно. А оскільки я історик, то ми латину вчили, і французьку я вчив, і англійську я вчив, і польську, тому мені легше розбиратися в всій катавасії, тому що там не тільки знати мову треба, а ще знати той письмо. Вони називають. У 18 столітті був устав, тобто це зовсім інше письмо. Там, там немає, наприклад, ком, якихось крапочок, там всі слова так от зліплені. Тому тут просто треба вже знати це. І непрофесіонал, він не зможе цього зробити. Тобто якісь, скажімо, прості речі знайти так, от в архіві нашому, наприклад, обласному, можна, в принципі. Там іноді трапляється хороший почерк наших священників. То, скажімо, до 1850-х років, в принципі, реально знайти. Але тут ще виникає проблема. В наших архівах погана збереженість джерел. Херсон, там, Дніпро. Ну, вони десь могли просто бути знищеними, так? Так, після війни їх знищили. Краща ситуація там з Києвом, з Харковом, Одесою, Львовом. От. А по більшості обласних центрів ви можете знайти родовід свій 7-8 покоління максимум. Далі документів просто немає. Не існує. А як же у вас були такі випадки, коли ви бачили, що все вже архіву немає, немає можливості далі шукати? Як ви дійшли аж до 13-го покоління? Ну, справа в тому, що існує багато документів, які допомагають віднайти своїх предків. Основний – це, звичайна метрика. Ну, про народження свідоцтва і про смерть, наприклад. Так? Про одруження. Але ще є непрямі документи, коли, наприклад, ви знаходите якогось родича, не вашого, так? Близького, там якісь троюрідні, чотириюрідні, а у них виступають, наприклад, хрещеними. Когось там під час народження дитини, або під час весілля там дружками тоді, так восприємники так звані, ваш предок якийсь. Тобто ви його бачите, ага, наприклад, в 1870-х роках він живий ще був. Так, немає метрики про народження, ми не знаємо, коли він народився, але принаймні я знаю, що всі роки він жив. Тому ці непрямі свідчення, потім є документи, пов'язані з призовом до армії. Це так звані воїнські присутствия. Потім участь у волосних сходах. Це селянські сходи, коли всі сходилися і підписувалися своїми прізвищами. Тобто там волосний сход 904 року, там згадується якийсь там Іваненко. О, оце ж мій... Все одно ж були. Тобто десь вони повинні з'являтися. Це непрямі документи. Але насправді для більшості людей може зупинитися пошук десь 5-7 покоління через брак джерел. Вам більше пощастить, якщо у вас предки там з Галичини десь приблизно, от з Київської колишньої землі, так, з Харківщини, ну і Польща, там, Німеччина, Росія. Тоді, от завдяки тому, що мій батько з Росії, мені вдалося дослідити до 13-го покоління, і це, в принципі, не межа. Тобто я можу і далі. А ви і далі будете продовжувати? Ну, як тільки ми Москву повернемо в нашу орбіту, так би мовити, що ми зможемо туди їздити, так, це ж в Москві треба. Тобто я працював, є таке місто Кіров, це колишня Вятка, це за 3000 кілометрів від нас. Звідки мої предки. В Москві працював, в Петербурзі працював. Тут я працював у багатьох архівах російських для того, щоб знайти ці коріння. І треба, звичайно ж, мати фінансову підтримку, тому звісно, що це дуже дорого. І плюс десь треба жити і десь займатися, сидіти ж в архівах і харчуватися. Ну, хтось їде в Туреччину відпочивати, а хтось їде в Москву в архів. У кожного свої пріоритети, розумієте? Це ж захоплення фактично. Хтось любить їздити по Європі, витрачає на це колосальні кошти та сотні євро, да? А хтось їде от в Росію або там в Київ, або у Львів для того, щоб дослідити свій родовід. А ще ж треба мати доступ до архіву. Тобто так всіх не пускають. Я як дослідник їхав, у мене відношення від університету, наприклад, і мене пускають як дослідника, я беру які завгодно документи для роботи. А якщо ви просто приїхали для того, щоб пошукати своїх предків, там заяву пишеться, тобто паспорт. Але можна, якщо все це написати, можна узгодити ці питання і якимось чином це зробити. Але, як правило, люди, які аматори, вони не знають, з чого навіть почати. Тобто вони приходять в архів, вони не знають, що взяти, яку книжку, де її брати. Тобто ці метрики, їх там вже ж сотні. Розумієте, з чого починати? Треба знати, де народився ваш предок. А якщо ви знаєте, де, наприклад, він народився в Катеринославі, у нас були десятки церков.
А в яку церкву, тобто брати метрику, з якої він церкви, тобто це теж треба знати. Тому треба з'ясувати, де вони жили. Ось чому вам треба розпитати всіх предків, звідки вони, де жили, на якій вулиці, в якому селі, в якому районі, там, на лівому, правому березі Дніпра, наприклад. Так? Тому тут багато премудрості, які все треба враховувати. І я багато разів, коли в архіві працював, бачив, приходять люди просто безпорадні. Вони до співробітників читальних залу звертаються, а у них своєї роботи достатньо. Звичайно, хто ж буде допомагати, так, ще й так. Просто так. Зараз, до речі, багато людей є, які за винагороду, так, і досить таки недешево, пропонують послуги знайти ваш родовід і кажуть, що ми знайдемо там, ну, аж до витоків. Угу, тобто, до Ісуса Христа. І якось дивишся і думаєш, ну не може такого бути. Це ж скільки роботи треба провести, а вони, наприклад, за рік чи за два роки пропонують такі послуги. От як до цього ставитись? Я вже зрозуміла, що це не зовсім достовірна інформація. Дивіться, для того, щоб почати власний пошук, все ж таки треба підготовка. Підготовка вимагає теж часу, грошей, тобто книжку якусь купити, наприклад. Так? От до нас, до речі, наше Дніпровське генетичне товариство приходять. Тобто ми там даємо безкоштовні консультації. Для наших членів ми організуємо регулярне засідання. Тобто ми там обговорюємо, які існують документи, да, де можна взяти цю генетичну інформацію, де шукати, як працювати в архівах, причому різних, наших, не наших. У нас були виступи, які пов'язані були, наприклад, з пошуком родоводів при Балтиці, там Литва, Естонія, Німеччина, в Польщі. Тобто ми розповідаємо про всі ці тонкощі. Про, навіть, пам'ятаю, родоповіді робили про письмо, тобто яка буква, що означає, тому що міняли напис букви, мінявся за протягом століть. Тобто от такі от речі ми пропи... Але це от роками до нас люди ходять, і вони поступово-поступово вчаться. Тобто це час і гроші, все одно, просто розтягнуто. Якщо вам не хочеться самому цим займатися, ви можете заплатити кошти, але не факт, що вам знайдуть ваших предків. Тому що не всюди документи збереглись. Або, наприклад, ваші предки з Луганської області, а там зараз окупована територія, ви туди ніяк не потрапите, навіть якщо крутий спеціаліст. Тому тут є багато нюансів, які не дають можливості дослідити. Треба просто реально дивитися на ті пропозиції і оцінювати. Звісно ж, зрозуміло, що отак далеко дослідити за рік – це, мабуть, неможливо. Ну, от я бачите, вже більше 20 років. Більше 20 років ви шукаєте і тільки, от, ну, не тільки, ви до 13-го, поки це дуже такий вагомий результат, справді спробуйте зробіть. А тут ось я дивлюся, що тут є закони генеалогії, треба теж їх знати. От, наприклад, закон трьох поколінь, закон подвоєння числа предків. Так, тобто тут є ще такі закони, які теж закон убування предків. Тобто треба все це знати. Звичайно, тому що ви маєте розуміти, що коли ви дійдете, от, наприклад, до 10-го покоління, це ж вже кілька сот предків, і це треба так собі уявити, що на той момент, напевно, жило кілька мільярдів людей на землі, такого ж не було. Відповідно, ви маєте знати і розуміти, що колись ви дійдете до такого, що ви знайдете одного предка по багатьом лініям. От у вас один предок, просто у нього були діти, які потім розійшлися по світу, а потім через 10-15 поколінь вони знайшлися у вас, наприклад. Угу. Тому у вас один предок по багатьом лініям. От я, в принципі, таке у себе знаходив теж. Угу. Це убування предків. Тобто, чим далі йде родовід, тобто там вже ж геометричні прогресії. Два – мама, тато, двоє. Далі – четверо – бідусі, бабусі. Далі – восьмеро, 16, 32 і так далі. Тобто, там доходить до великих цифр. А якщо багато було дітей в родині, то взагалі ж, ви уявляєте, якщо… Так. А в документах 8, наприклад, чи не 7. Просто 8 дітей, а іноді цих дітей називали Іван, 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 і Іван, всі ж Іван. Я таке зустрічав троє Іванів у одного. Тобто, а який із них Іван ваш? Ну, от той прапрадід, розумієте? Треба теж це. Тому це додатковими документами з'ясовується. Тому це теж треба знати. Це яка? Це серйозна робота. Я собі навіть не можу уявити, якби отак поїхати кудись в те місто, де ви собі, ну, ви можете собі тільки з'ясувати, що, наприклад, там були ваші родичі, але ще не факт, що вони там точно були. Тобто ви туди поїдете, витратите час, а з'ясується, що це все марно і доведеться в інше місто. Ну, краще їхати. Це робити на місці. Тобто для чого ж існують ці родичі? Розумієте? Так. Тому, окрім родичів, до речі, часто допомагають сусіди або знайомі, друзі, співробітники. От мені багато в чому допомогли, наприклад, в пошуках своїх предків. Наприклад, подруга мого діда, яка так і не стала дружиною. Так, вона була нареченою, але так і не стала. Тобто, дід уже помер, але вона була ще жива, мене багато вона нічого розповідала про мого діда. Так? Або, наприклад, вчителька мого батька, яка розповіла мені навіть про мого, напам'ятала, прапрапрадіда.
Тобто там така голова, ну їй вже майже 90 років було, і вона багато пам'ятала. Тому такі зустрічі треба ловити їх. Вони рідкісні, унікальні, тому не обов'язково родичі. От вони вам багато можуть розповісти, хто звідки, коли прийшов, з ким зійшовся, з ким дружив, що робив, чим займався. Тобто вони багато таких деталей знають і допомагають вам далі в ваших пошуках. А ви, от коли зустрічалися з людьми, справді зі своїми родичами, як вони вас приймали? Вони розуміли, що це якийсь родич, чи йшли вони на контакт так добре? Бо ж люди з різних областей можуть ставитись, по-різному. Знаєте, по-різному. І треба ще бути готовим і до того, що вас не так же і приймуть так добре. Ну, здебільшого приймали добре, особливо на Західній Україні, бо по лінії матері я з Волині маю коріння свої, то там відразу запрошували випити. Бачите, розмову. З одного боку добре, з іншого свято для родини. Знайшовши, ну, коли розповідаєш, що ти там онук того-то і того, та вони його ще пам'ятають, хто це такий був, і він був непоганий хлопець, там виявляється, так, то, звичайно, там спогади піднімаються ще з часів юності, так, і, звичайно, що у них піднімається настрій, вони з вами будуть говорити про все, що завгодно. А є люди, яким не хочеться ділитися, наприклад, може якісь негативні емоції залишилися або спогади, і вони навідріз вами відмовляються говорити, навіть не надають ніякої інформації, от не хочуть і все. Може якісь були суперечки. Може конфлікти були, справді. Або, наприклад, якщо це стосується походження, скажімо, так званого буржуазного. От в радянський час було небезпечно мати предків там купці, підприємці, дворяни, священники, як правило, про це не говорили. От я вам навів приклади, чому от одна жінка, яка у нас ходить на товариство, і друга, яка їй допомагає родовід, вони не знали, тому що боялися говорити. Тобто скажеш своїй дитині, що у тебе дід дворянин, він піде в школу, розкаже. Звичайно. І потім як почнуть вивчати, що це за дворянин, а за Сталіна це можна було отримати термін просто в таборах за це, розумієте? Тому в радянський час відбувався розрив. Тобто те, що було до 1917 року, просто забулося. Після війни люди вимерли здебільшого, і вже онуки і правнуки просто цього не знали. Тому оцей перерваний ланцюг поколінь призвів до багатьох негативних речей, тобто забуття культури, традицій сімейних, звичайних традицій, там святкових, релігійних. Відповідно, нав'язується інша традиція, так звана совєтська, да, з цими святами штучними, там, типу 1 травня, так? І відповідно, людина вже інша. Тобто вона не сприймає себе як українця, або там хто вона там була, грек, там поляк і так далі. Вона вже відірвалася від своїх предків, тобто і все, оцей ланцюг урвався. А коли ти не маєш уявлення про те, хто твої предки, ти не знаєш, чим вони займалися, що вони взагалі за люди були, то з тобою легше, в принципі, маніпулювати. Тобто тобі важче вибрати шлях. Тобто, наприклад, і ти силу, ти вже не відчуваєш, що ти не відчуваєш підтримку, до речі, так. І коли ти знаєш, що там батько був музикантом, дід був музикантом, то це дуже серйозно впливає на психіку. Тобто це як правило, ти продовжуєш. А іноді ти думаєш, ну звідки у мене ці навички, чого я так люблю цю музику, а ти не знаєш, що у тебе дід, наприклад, був там композитором. Тому що про це тобі не розповідали, було небезпечно, так? Справді, настільки цікава ця наука, генеалогія, і як добре було б, якби ми хоч трошки цікавилися, ну, я маю на увазі, хоча б до п'ятого покоління дізнавалися інформацію. Це норма, хоча має бути норма до п'ятого покоління. Так, розумієте, коли ви усвідомлюєте, що ви, наприклад, місцевий, що ваші предки були достойними людьми, гідними людьми, так, що вони створювали, а не там не крали, вбивали, то відповідно більше шансів на те, що ти теж станеш гідною людиною і будеш творити на цій території, нікуди звідси не втечеш. Тобто ти будеш створювати свій простір там, де жили твої предки, і продовжувати їхню справу. А не так, тобто, а так виходить, ми як перекати поле яничари, тобто ми не відчуваємо цього зв'язку з попередніми нашими поколіннями. Це як мінімум призводить до того, що ви просто перестаєте їх згадувати, ходити на цвинтарі, там, доглядати за могилками, вони знищуються. І так продовжується кожен раз. А ваші діти, дивлячись на це, так само чинять. Тобто для них це ніякого значення не має. Ви, ваші дідусь, бабуся. Тобто немає ніякого у цього зв'язку. Ставлення поважливо, зверніть увагу, як молодь зараз до старших ставиться. Тобто це якраз оцей розрив, він призведе до того, що до старших ставляться негативно чогось, я не знаю, молодь наша. Ну це жах, це справді якраз треба викоріняти з нашої культури. Ну, сім'я ж, це ж перший осередок, тебе починають виховувати. А якщо немає цього, то хто тебе може виховати? Пане Ігоре, ну справді інша справа, коли, наприклад, людина пропала безвісти, так? Там теж дуже складно, або там вбили, там, так? Ну це ж справді дуже багато є таких... Мого прадіда вбили, ну нічого, я дізнався ж про нього все одно.
чи є документи, до яких вільно можна потрапити, ну, які можна знайти вільно і побачити, що там вбили, наприклад, чи пропав безвісти, ну, з яких обставин? Не завжди. Якщо вбили десь в дорозі, а такого багато, то, звичайно, ви не дізнаєтесь, тобто тільки приблизно. Це якщо є там документи, наприклад, що розстріляний так, під час репресій або вбитий під час війни. А розстріляних під час репресій фіксували? Ну, тому що, на щастя, збереглися у нас архіви СБУ. Зараз, до речі, це найвідкритіший архів у нас в країні. Взагалі на постсовєтському просторі, ну, окрім Литви, Латвії, Естонії, в Україні найвідкритіші архіви СБУ, тобто колишніх КГБ, НКВС. Тому якщо ваші предки будь-яким чином або потрапляли під репресії, або були депортовані, ну, як селяни там куркулі, ніби так, або були розстріляні, заслані до Сибіру, ці документи зберігаються, до них доступ є. Якщо ви надаєте підтвердження, що це ваш предок, ну, ви знаєте. Що потрібно надати? Свідоцтво про народження, якщо ви міняли прізвище, свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження батьків, а там вказано якраз от той дід, наприклад, який був репресований. Ну, як правило, люди, які цим цікавляться, вони дізнаються. Зазвичай, навіть ще з дитинства, десь вони щось от краєм вуха чули. От я так теж, в принципі, від діда, тоді він не дуже розповідав, це ще коли я почав тільки питати, це кінець 80-х років, а серйозно почав в 93-му цікавитися, все одно було певний страх. І дід щось там згадував про якісь репресії. Ну, це так звучало, ніби походя, тобто без конкретики. Але все одно воно запало мені в ухо, і потім уже я у інших родичів розпитався, допитався до самого кінця. От тут, до речі, у мене є стаття якраз присвячена королюкам. Це моя прабабуся. Тобто один із представників мого роду був репресований. Угу. Тільки за просто за слова, в яких він образив Сталіна. Все. На 7 років людина загриміла в табори. Бачите, але що ж, треба знати, хто були ваші предки, як, з яких обставин сталося щось із ними, якщо навіть і не гаразд, дослухатися до родичів і поспішати, тому що, от знаєте, як іноді прикро дивитися, людина приходить вже за 60, а все, вже нікого питати. Всі вже померли. Вона найстарша. То вже питати нікого. Вона, ну, знає батьків, слава Богу, там дідів, прадідів. От уже коли вам за 60, починати пошуки дуже важкувато. Бо нема кого спитати. Ну, треба в 25 починати. Ну, от не старше. От у нас були хлопчики, які прийшли до нас, наше товариство вже з 2008 року існує. То до нас прийшли два хлопці, 16 років їм було. От це правильний вік. От вони правильно почали, і вони обидва, до речі, історики стали. Врешті-решт, може це на них вплинуло, я не знаю. Вони тоді ще школярами були. І зараз вони непогано знають свій рід, тобто вони дослідили, вони у нас публікувалися. Пане Ігоре, ну наостанок хочеться ж почути від вас деякі поради, рекомендації для людей, які, звичайно ж, хочуть не втратити свій рід, знати про нього, пам'ятати, розуміти, що ми унікальні в будь-якому випадку, кожен так, з нас. Спілкуйтеся з родичами, не втрачайте зв'язок. У нас зараз атомізоване суспільство, кожен сам собі живе, це неправильно. Це неправильно з будь-яких точки зору, і з економічної, і з психологічної особливо, там, і з соціокультурної точки зору. Коли у вас широко коло контактів, ви відкритий до спілкування, по-перше, це покращується емоційний стан у вас. Я розумію, що зустрічаються люди різні, але здебільшого хороші все ж таки люди зустрічаються, то спілкуйтеся з родичами, цікавтеся, читайте, тобто дізнавайтесь про своє село, про своє місто більше, тому що недостатньо знати, хто ваша бабуся, а ще цікаво знати, де вона жила. Ким вона була, чим займалася. Тобто це теж складає певний образ, і ви бачите, що, наприклад, ну, ця людина справді прожила хороше життя. Тобто вона багато хорошого для людей зробила, вона там любила. От я пам'ятаю, моя бабуся, от один факт, що вона щось мала там чи 15, чи 17 хрещеників. Це означає, що її брали, тому що вона була щирою, доброю, завжди подаруночки, завжди приходила, з нею побалакати було. Ну, вона така й була, в принципі. Тобто, от такі речі вам допоможуть в собі розібратися. Тобто, це навіть от чисто по Фрейду, да, що називається, ви себе краще зрозумієте. Тобто, ви зрозумієте, яким вам шляхом іти, і це може вас втримати, де знаєте, від якогось вчинку негожого. Тобто, ну, як я можу? Мої батьки, діди, прадіди були такими людьми, а я тут зараз вчиню якусь гідоту. Я не можу. Просто це зупинить. Пане Ігоре, я вам дуже дякую. Справді, золоті слова, і це нас буде збагачувати. Так, якщо ми будемо знати про свій рід, будемо розуміти, який він був, ким вони, навіть якщо це були люди, можливо, але я так не думаю, люди всі різні, і справді серед них знайдуться ті, якими ви зможете пишатись. Тому, звичайно. Сподіваюся, що люди будуть цікавитись, записувати хоча б те, що ви зараз знаєте і пам'ятаєте. Звичайно, треба розмовляти, фіксувати усе, і от те, що сказав нам сьогодні пан
онлайн ігор, треба отак от розуміти, як ставитись до цього питання і робити за його рекомендаціями.